Першае, конечно, што падштурхнула да таго, каб стварыць друкарскі варштат, дзякуючы Георгію, што он сказаў, што гэта Скарынінскі, але Скарына і не працаваў. Надта вялікая пашана. Мы стараліся, правда, стараліся знайсці менавіта той фотаздымак з той эпохі, пералапацілі шмат крыніц, і нам здалося, што гэта больш старажытна. Магчыма, вось такога тыпа друкарскі варштаты і існавалі ў часы Яна Гутенберга і затым і Францыска Скарыны. Ну, а, конечно ж, причиной того, что з'явилась такая пригожая рэч, з'яўляецца, па-першае, тое, што у адпаведнасці з падпісаным пагадненнем паміж Беларускай праваслаўнай царквой і Міністэрствам адукацыі уже з 2010 года вядзецца выкладанне факультатыва под назвай «Основы нравственности» на русской мове у гімназіі горада Шушан. Затым да гэтага працэса уліліся і все агульнаадукацыйныя установы нашага рэгіёна. І, конечно ж, прыемна тое, што з 2014 года кожны год адзначаецца Дзень праваслаўнай кнігі в нашем городе. И, конечно ж, мы не могли ни жартом лёса, ни логикой падзей не падысці до того, как не зацікаецца тым, як робяцца кнігі. Это и стало основой того, что такі друкарскі варштат з'явіўся. З'явіўся он, конечно ж, плавно переходим до другой частки, намаганнямі шматлікіх людзей. Да гэтай працы было подключено, не з'являйцеся, 4 великих прадпрыемствы Шучинщины и 2 приватных прадпрымальніка. Здаецца, ну что тут асаблівага? Стаіць пару дзеравяшак вось на сцэне, некі кавалак жалеза. Ну, что тут рабіць з прадпрыемствам? Ну, сапраўды, калі падысці з пункту гледжання, ёсць в кішэні грошы, рабі што хочаш, то так. Але у нас была іншая задача. За гроші зробіць кожны, а спробуй без грошай. Нам здаецца, што гэта пытанне было не апошнім і пры жыцці Францыска Скарыны. З гэтым сутнуліся і мы. Гэта было вельмі цікава. І вельмі цікава, што гэту нашу добрую юнацкую дурасць падтрымалі і Шучинскі лясгас, які добрасумленна выпісаў у якасці дроў добрае дрэва. Яго тут, паверце, пайшоў маленькі лесавоз. 7 стволов. Я ніколі сам не поверу, каб не побачив. Справа в тым, што каб зрабіць гэта рэч, неабходна браць самую суцэльную каштоўную частинку вось дзелавой працоўнай древясіны, цэнтравы вось гэты спіл, зрэз. І зразумела, што дрэў гэта шмат неабходна. Затым, конечно ж, вялікую падтрымку зрабіў і Шучинскі рамонтны завод, дзякуючы намаганням супрацоўнікам якога був створений оригінальний дизайн і запущена у творчість конструкція редуктора преси. Сапраўды, ми його ніадкуль не зняли. Це приватна розпрацовка конструктора. Я сьогодні не маю, напевно, права і сенсу назвати ці ім'я, коли кому цікаво, там з одворотного боку є така шиточка пам'ятна, можна підійти і почитати. Ну і, конечно ж, взяліся шчыра за справу супрацоўнікі МПМК 167 города, супрацоўнікі Вялікамажэйкаўскага дрэваапрацоўчага або закалёснага цеха, якія добрасумленна гэту ідэю успрынялі, пачасалі патыліцу, сказалі брэд, але давай зробім. Ну і зрабілі. Падышлі даволі сумненна, і вось тая стылізацыя лавы і стола, таксама, мы спадзяемся, адпавядае клімату, атмасферу, якой жылі людзі эпохі Францыска Скарыны. Гэта не просты стол, не простая лава. Дык прынцыпова і з неспростай сям'і быў сам Скарына, ўсё ж такі быў выхадцам Лукі, сын Лукі з Полацкай, мы ведаем, бацька яго займаўся камерцыяй, быў купцом. Напэўна, шмат вандроўнічаў было, шмат у хаце цікавых рэчаў і не апошняй якасці. Ну і, конечно ж, вялікая падзяка тым прадпрымальнікам, якія ўзяліся распілаваць гэтае дрэва. Ці ўсіх успомнім, ці не, вось бачна толькі то, што бачна. Я зараз папрашу Францыска Дзяніся падняць друкавальную плату на хвіліначку. Поверьте, вся эта вереница лялек, цацак была
просто, кажуть, бутафорій, як не було в їм серця. А серце любого друкувального верштата – це друкувальна матриця. Дякую, велике. Дионисий. Конечно, в часы Франциска Скорина это была наборная матрица, без всяких вариантов. Нам удалось створить матрицу суцельную. Конечно, такое працевал не только столяр червонодревщик, але и компьютерный станок с компьютерным керованием. Цікаво інше. Хто приймав уділ, то добре. А ось які сроки это все заняло, и до каких выводов нас это все привело, зараз некалькі лічбаў. Значит, по-перше, створить ось верштат, лаву и стол заняло прикладно 2 недели. Ну, 13 дней, или как будет 2 тижні. Затым, сам час друкування, оттиска аркуша на этом верштаті у нас займає з підрихтовкою, з нанесенням фарби на матрицю, з установкою, з некими регулировками, прикладно каля 7 хвилин. Буває худшее, буває більш марудно, але хай буде 7. Думку ловите, правда? До чого йде? Скажіть, коли ласка, колькі листов під час свого життя надрукував Франциск Скорина? Ну, даремно відказувати пунктуально і коректно, бо науковці до цього часу сперечаються, але візьмемо лічбу 2700, така існує, це прикладно та кількість листов, яка займає видадена їм з 6 жнивня у Празі і Псалтирі, остатні книги Старого Заповіту. Ось, 2700 листов. Нам було цікаво, як це трималося у нас, як ми опинулися з 4 підприємствами, з 2 приватними підприємниками у епоху Франциска Скорини, і нам влезла в голову ця пригожа думка – друкувати Біблію. Взяли оловок, взяли калькулятор, почали лічити. 2700 – це мінімальна кількість, множимо на 7 хвилин, отримується 18900 хвилин. Делим на 60, отримлюємо так само не менш пригожу кількість 315 годин. 315 годин делим на 24, отримується 13 днів. Ну, здається, все просто. 13 днів треба було по гэтым, як не зламався ще, верштатом друкувати сторонки листов Библии Скорины. Это не доходишь, как поесть, как поспать. 13 дней ты стоишь и друкуешь, и навіть не переоденешься, никуда не пойдешь, стоишь и друкуешь. Але це так було. Треба ж було подрихтувати ще матрицю наборну. Нам, як подрихтувати наборну матрицю, яку зараз буде Дионисий накатувати фарбою, спотребилося 4 дні. Це з допомогою друкарское, пробачте, столярское пристосование с компьютерным керованием. Що робили у часи Франциска Скорина, напевно, люди друкували ведають, які прилади для цього використовувалися. Це займало не менше часу. Звісно, літери пригоджалися на більш довгий час, там літерально цілі дошки наборних цих літер існували, які наборщики своєчасово подрихтовували, вкладывали в ці ось коробки матриць. Ну, хай це буде так. Добавим до кожного листа гэтых самых 4 дні. Ми отримуємо не шмат і не мало. Щоб друкувати Біблію нашим методом, нам спотребувалося 29 років і 71 день життя. Без сну, без їжі, без миття. Уже сьогодні шмат казалося про справу Франциска Скорини, про те, хто він і чим займався. Мы видим, что до этого термину необходимо докласти термин перекладу Библии. Сегодня так само сперечаються історики, наприклад, сколько у Мартина Лютера пішло часу, як перекласти Біблію на йому сучасну мову. Говориться 13 до 18 років, ну хай собі десь так ось. Напевно, не менше цей час займав Франциска Скорина. Ким і з допомогою кого він це все робив, якими силами. Це вельми цікаве питання, на яке ми собі поки що відкази не знайшли. Але знайшли шерах концептуальних, вельми важних питань, на відказ на які потребує пошука. Бо справді справа вельми цікава. Справа цікава во всіх дочиненнях. І цікаво, звісно, те, що саме перший вивод, який ми зробили, Франциск Скорина ніколи не працював один. З ним працювала велика когорта людей.
які йому допомагали. Це було доволі хутко, доволі сучасно, доволі експресивно, амбіціозно. Це було талановито, це було якісно. Ми працюємо зараз однокольоровою фарбою, а ми ж чудовно відомо, що Франциск Скорина працював двох-трьохкольорними все ж таки пресовими приладами. А це ще більш складно, це ще більш потребує намагання, сили творчого підходу. Хвилюючий момент, я трохи спинюся болтати. Ось. Фарба сапральна. Фарба сапральна, вона вельми довго сохне, але покуль вона ще свіжа, я попрошу Франтишек Дионисий, зачитай, будь ласка. У лета от створения свету 7525 и от народжения Бога Слова у лета 2017 28 дня месяца красовика был надрукованный аркуш гэты у знак удячной памяти об славном сыне земли белорусской Франциску Скорыне, сыне Луки з Полоцка, и он 500-годие его великой працы, выдание псалтыра у праці 6 жнівня 1517 года. Это сапраўдны аркуш, это сапраўдная фарба, и сапраўды так можно друковать. Что мы згубим, как так друковать Библию, уже сегодня почули. Самое головное, напевно, не то, что мы зараз этим почнем заниматься, а то, какие же выводы мы для себя сделали. Конечно ж, от хвалевания их трохи так пометил локом. Безумовно, друкование книг у те часы не порівняння ніяке не йде з нашим опитом. Це була титанічна праця. І титанами були ті, хто цим займався, і ті, хто їм допомагав. Не говорячи про всі сімейні відносини, про журботу, про розпач, про спалювання книг у Москві, про гонення у Кракові. І на Москві православне надавали потилицю Франциску і на території Європи по загаду папських намесников, так само тримав він гонення. Це була тяжка життєва праця всього життя. І, звісно ж, сьогодні вже говорилося про те, що ось церква переклала і надрукувала Біблію. Хочеться сказати більше того, церква готова навіть створити варштати, подарувати у системі едукації. Для чого це все тільки? Це ще саме головне ось основа наших намаганням і головний вивод. Хочеться заховати у дітках любов до книги, любов до слова. Бо у наш вік облічбованих почуттів, облічбованого друга, облічбованих відносин у нашу епоху. Люди згубили смак до слова. Вони не ведають вартості ні літери, ні слова. І коли сапраўды Пушин докранається до такого верштата, до такої методики, він розуміє, що слово сапраўды спочатку було. І воно було у Бога. І Бог цим словом наділив, як свідчить Євангеліє від Іоанна, нас, людей. І цим словом треба користатися вельми осторожно, вельми ощадно, думаючи, що ми в його вкладаємо і як воно відгукнеться у історії. Дякую велике всім.